Олеже, ви з тих артистів, що зайняли достатньо нейтральну позицію щодо подій в Україні. Ви не знімалися у роликах за мир, за єдність. Не висловлювали таку активну позицію щодо подій на Майдані. З чим це пов'язано? Я висловлював активну позицію на Майдані. Мир, мир, ще раз мир. Будь-який поганий, але мир. Це перший меседж. І другий меседж було, що Майдан – це дуже-дуже-дуже небезпечно. Я не був почутий, і ми маємо результат. Ну, у якийсь момент ваші прихильники і люди, що стояли на Майдані, почали вас критикувати. Тому що вони відчули, що ви проти усього того, що відбувалося на головній площі столиці. Тому що люди, коли вони в емоціях, вони хочуть кривіші. Вони її отримали. І я вважаю, це неправильно. Але зрештою цей кривавий результат стався через дії влади, так чи інакше. Я бачу, що це нас протверезило. І зараз ми тримаємося цього миру до останнього. Те, що зараз відбувається в Криму, це велика мужність, але мужність вже мудра. Там можна навіть пишатися, наші військові, як якісь махатми, вони тримаються до останнього. Зараз концерти гурту ВВ у Москві не скасовують, але й не запрошують на нові. Планували тур на наступну осінь, і у нас великий концерт мусить бути восени в Москві. Ми зараз мусимо йти в афіші, в продаж, і мені дуже цікаво, як місьє Кобзон поставиться до цього. Він же зараз вирішує, я так розумію.